Щоб нарешті перейти до шампанського, канапок із шпротом та олів'є. Сьогодні буде інакше. Давайте сьогодні кожен чесно відповість сам собі на важливе питання. Хто я? Президент України. Успішний адвокат. Звичайна домогосподарка. Студент-філософ з Могилянки. Агроном з Черкащини. Хто я? Колишній фотограф, який захищає країну на сході. Колишній фізик, що миє посуд в Італії. Чи колишній хімік, що будує висотку у Новосибірську. Донецький лікар, що приїхав та відкрив власну практику. Чи вчитель з Луганську, що переїхав, 2 роки таксував і врешті повернувся назад. Хто я? Той, хто 10 років живе за кордоном і любить Україну в інтернеті? Той, хто втратив все у Криму та почав з нуля в Харкові? Айтішник, що мріяв втекти з країни? Чи полонений, що мріяв повернутись додому? Хто я? Житель Франківська, який захищає? Хто я? Той, хто сплачує податки, відрізає на дорозі, тримає вдома собаку, рудий мусульманин, має вади слуху, ненавидить оливки, ліберал, відмінник, не дивився в гру престолів, сангвінік, веган, козиріг, не поступається місцем метро, донор крові, відмовився від власти. Це кожен з нас. Це українці. Такі, як є. Не ідеальні і не святі. Тому що просто люди живі. Зі своїми недоліками і тарганами. Але у нашому паспорті не вказано, правильний чи неправильний українець. Немає строки патріот, малорос, ватник. Кожному українцю. Миру нам. Миру нашій землі. Миру. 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 Миру нам. Миру кожному з нас. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 2020, 2020.